Знову дав про себе знати. На Кіровоградщині стрімко збільшується кількість хворих на ковід. Продовж останнього тижня рівень захворюваності підскочив аж на 180%. Про це поінформували в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Нині в області лікуються від недуги майже 450 людей. Серед них понад 60 дітей та 19 медиків. Найчастіше, за спостереженнями лікарів, інфікуються люди працездатного віку від 30 до 65 років. Загалом же після 24 лютого коронавірус на Кіровоградщині виявили більш ніж 2,5 тисяч людей. 78 померли від ускладнень хвороби. За прогнозами лікарів, пік захворюваності на ковід припаде на середину жовтня. Те, що при проведенні досліджень відмічається циркуляцією в області виключно штаму омікрон, із них 38% за останніми дослідженнями саме новий підтип омікрону ВА5, який циркулює серед населення нашої області. Форми захворюваності переважно легкі, це враховуючи те, що люди вже перехворіли, мають природний постінфекційний імунітет, а також багато щеплених,